Цей шмат дороги у Тернополі отець Євген пам'ятатиме завжди. Кілька хвилин їзди від вулиці Крушельницької по Замковій аж до зупинки біля готелю «Тернопіль». У маршрутці йому стало зле. Це була звичайна маршрутка номер 13, вона символічно стала для мене. Далі дорога до лікарні уже в автомобілі швидкої допомоги. Діагноз – інсульт. Мені сказали, що в мене інсульт, що, ну, я знав, що від цього вмирають. І я так, я дуже боявся в житті уколів, вену особливо. Знаєте, я колись думав, що як в мене буде варіант або вмирати, або укол вени, я кажу, ліпше вмру. А тут виходить, я тільки приїхав, тут зразу лікарі мені для того, щоб врятувати, термінова допомога, зразу мені в вену. Лікарі сказали, що якщо в мене все буде гаразд, три дні, наче буду жити. Я не боявся, ви знаєте, чого. І мені потім вже страшно стало, коли я прочитав повідомлення в новинах, як написали історію мою, і про мою історію подавали тернопільські сайти новин, що зі мною, що я в реанімації, що я вже напівмертвий. Ну, казав Йоанн Ліствичник, такий преподобний, один з найбільших святих в своїй книжці «Лісвиця», каже, що великий сором, коли священик боїться смерті. Я не боявся, я просто знав, що в мене дуже багато ще справ недовершених. Перші думки тоді – ще не дописано багато книжок. Нині протоїрей думає про те, що йому просто пощастило, що вижив. І дуже допомогли люди, деякі інкогніто. Дуже багато людей мені допомогло коштами, я знаю, я сам би не зміг цього зробити. Бо це лікування дуже коштовне. Зараз навіть грип дуже дорого коштує, а звичайно, більш така складніша хвороба. Без сумніву, я хочу, якби мав можливість кожному подякувати. Є багато, я бачив, що приходили повідомлення про те, що рахунок поповнений з такого-то міста. А від кого конкретно, я не знав нічого. Раніше отець Євген сприймав пасажирів маршруток скептично. Щодня їздив у громадському транспорті по кілька разів. Спостерігав за багатьма пасажирами, втомленими уже вранці, які не хочуть їхати на роботу. Був критичним до тих, хто один одному заважає у тісному транспорті. Нині закликає бути уважнішими до пасажирів, адже чиясь уважність може врятувати комусь не лише настрій, а й життя. Я завжди так скептично ставився до людей, які йдуть біля мене в маршрутці, тому що люди такі різні, вони бувають втомлені, злі, бувають роздратовані чимось. А тут виявилося, що людина врятувала мені життя. Тому, користуючись нагодою, хочу подякувати пані Наталії. Вона була така жіночка, яка побачила, що мені погано, і викликала швидку. Взяла мій телефон і викликала швидку. А я хотів викликати таксі і поїхати додому, тому що думаю, мені стане вдома легше, і я тоді відпочину трохи. Думаю, я втомився на службі. Але з'ясувалося, що це симптоми хвороби, які вона знала, а я не знав. У той день отець Євген не мав служити у церкві. Він лише замінив іншого священника. І це, каже, врятувало його. Якби не пішов на службу, усе могло би бути по-іншому. Я був вдома, я не знав симптоми цієї хвороби, я не знав, що вона в мене може бути. А люди, які були в автобусі, бачили мене і побачили, що мені погано стало, і вони викликали швидку. Тому я так хотів запевнити всіх людей, що церква нам врятує життя не тільки в переносному, а в буквальному сенсі. Лікарня, як інший вимір, поза межами буднів і всіх ділових справ. Світ без поспіху і велике випробування, каже отець Євген. Прийняти ситуацію і себе в ній, коли дорослу людину годують з ложки і наново доводиться вчитися складати дитячі кубики. Я тут пролежав 2 місяці, а потім ще через 3 місяці, я ще 2 тижні чи 2 на реабілітацію. І я, мені здавалося, що я в зовсім іншому місці, тому що мені ці стіни виявлялися такими великими, ті коридори такими заплутаними, такими довгими. До мене приходив реабілітолог і казав, що так, Євген, мене звати Антон, ми сьогодні будемо вчитися з вами ходити по сходах. Сьогодні будемо вчитися ходити зверху донизу, а потім зверху донизу. Думаю, от дожився. Як це? Ну і звичайно, для мене це було велике таке особисто таке випробування. Думаю, нічого собі, що мене вчитися ходити, мене буде вчити, кандидата наук. Але я з часом трошки вже мені пройшло, що я зрозумів, прийняв свою ситуацію, зрозумів, що вже так, як є, так є, так з тим треба і жити. Звичайно, я розумію, що дуже багато речей, які я робив раніше, зараз я зробити не можу, на превеликий жаль. Я вже не так багато можу ходити, не так багато робити рукою, багато говорити чи писати, навіть друкувати на комп'ютері мені вже складніше. Мова в мене трохи змінилася, ви самі відчуваєте, я колись міг багато говорити,
і виступав перед людьми, мені це подобалося, і мені здавалося, що я роблю це краще, ніж інші. А зараз я розумію, що хто би не говорив, він це говорить краще, ніж я. І це я дуже переосмислив. Мені здається, що я вже до інших трошки по-іншому ставлюся. Я більш терпеливий, терплячіший, і більш дозволяю людям помилятися, чого я раніше начебто не дозволяв. Усе неспроста, каже отець Євген. Життя дає уроки, а люди нераціонально використовують свій час. І я впевнений в тому, що це був урок. Це великий урок для мене, тому що треба більше цінувати свій час, своє життя. Після того, що я пережив, мені здається, що треба більше цінувати своє здоров'я фізичне, психологічне, духовне. Тому що ми не застраховані, на превеликий жаль, від таких нещасних випадків може статися будь-з ким. Одна із причин – неправильний спосіб життя. Харчування неправильне, я мало займався фізкультурою, така фізична активність, сидів багато за комп'ютером, це велика шкода, багато пив там якогось кока-коли, це дуже шкодить організму, і лікарі забороняють категорично. Священники чому товсті? Не тому, що вони погано, багато їдять, а тому, що вони неправильний спосіб життя ведуть. Вони, скажімо, сьогодні служба, це означає, що вони з попереднього дня цілу ніч не їли з 12-ї години, нічого, навіть крапельки води не пили. А потім послужили, приходять додому і тоді вже наїдаються один раз в день. А треба, щоб здоровим бути, треба їсти часто і потрошки. Не менше впливають на здоров'я і словесні баталії, зокрема у соцмережах. Раніше отець Євген брав участь у важливих гострих дискусіях. Тепер не зважає на тих, хто тролить. Тепер я зрозумів, що не кожна дискусія потребує не то, що мого слова, а просто мої уваги. Це на здоров'я впливає, тому що я кожного разу переживаю. І рано чи пізно, коли там люди хочуть спеціально тролити, там спеціально роздратовувати. Я ніби не реагую, я не мстивий, не шукаю історії, щоб помститися тим людям, але воно залишається всередині. Ну, я як жива людина, я також можу переживати за щось. То у вас, можливо, є переосмислення після цього, що сталося, про раціональність використання свого часу? Чи просто люди бездумно витрачають час, думають, що вічно? Ну, я не знаю, наскільки там принципово змінюється, це завжди був серйозної такої ваги, я розумів, що час у нас обмежений, на превеликий жаль, я завжди казав, що життя людини характеризується не тільки тривалістю, але і якістю. І я намагався проповідувати, щоб люди шукали саме якості в своєму житті, але не тривалості. Але так сталося, що мене тепер промисел Божий навчив, що треба цінувати цей час, який виділив на нам Господь для життя. Я розумію, що після тої хвороби я вже, напевно, що я не буду таким, як був раніше. Я не зможу так багато писати, як писав. І це єдине, що мене так по-справжньому потрясло, схвилювало, що я не зможу більше жити в тому самому ритмі, в якому я жив раніше. Тому що я кожного дня, в мене не було такого дня, щоб я просто байдуже провів. Цінувати час, який втікає від людини щохвилини, спонукають саме такі переломні моменти. Прото Єрей каже, що боявся лише одного, що не зможе служити у храмі Костянтина і Єлени, який будують уже кілька років. Я впевнений в тому, що цей храм стане одним із улюбленіших і таки стане ще одним символом нашого міста. Тому що він будується за зразками древньо-візантійської храмової архітектури. Аналогів цьому храмові, на жаль, немає.